Ми безпосередньо не хочемо допущення того, що можуть проголосувати безпосередньо в будь-який момент. Тому ми, тримаючи руку на пульсі, просто не хочемо допускати прийняття законів, які розпродадуть землю України. Сьогодні ми були під Верховною Радою, де, власне, був, скажімо, стояла сцена, яка з прихильниками за продаж землі. Виявляється, що навіть є прихильники того, аби розпродати нашу країну. Представники, скажімо, і делегати від Національного корпусу, від інших організацій залишаються зночі під Верховною Радою, а безпосередньо вже завтра ми так само знову приїдемо і продовжимо вистоювати наші права.